Олександр Левренц, Іван Антолик, Станіслав Кіш, Адальберт Ковач, Віктор Афанасьєв, Борис Середа, Олександр Бегеза, Василь Білак, Роман Совлич, Роберт Шіпош, Валерій Майгеш, Олександр Чорний, Золтан Балаш, Олександр Сергеєв та Ярослав Романов. Виноградівці, що віддали життя, захищаючи Україну, починаючи з 2014 року. Спочатку в АТО, а зараз на війні. Кожен з них боровся до кінця та віддав за батьківщину найдорожче – власне життя. У залі Виноградівського будинку культури зібралися матері та дружини загиблих. З нагоди Дня матері у стінах будинку влаштували вечір пам'яті. Мама – перше слово кожного з нас. Проте присутні тут матері вже ніколи не почують цього слова від своїх синів. Адже з обіймів неньких дітей забрала війна. Горе матері безодня. Вона нічим не заросте. Загинув син. І від сьогодні життя навколишнє пусте. Родичі загиблих кажуть, вдячні кожному, хто підтримує їх у ці складні часи. Пані Оксана втратила чоловіка 2014-го, сама виховувала сина. Ми дізналися, нам було дуже боляче, сину було тоді лише 2 роки, було дуже важко, і зараз це важко, але... Ми якось мусимо жити, пам'ятати про них, щоб наші діти росли і знали, що їхні батьки загинули недаремно. І ми стараємося підтримати завжди такі заходи, тому що нам приємно, що не тільки ми родичі, рідні, друзі пам'ятаємо за наших героїв, але пам'ятає все місто і підтримує нас, всіх матерів і дружин, дітей, і допомагає нам жити з цим болем, який є в нас завжди. Тому що кажуть, час лікує, але час не лікує, час просто вчить нас жити з цим далі і переживати, і підтримувати один одного. На жаль, це горе нас гуртує. Сьогодні тут всі об'єднані болем, скорботою за полеглими. Кожен з цих воїнів поклав життя за свободу своїх дітей, сімей, усіх українців та нашу державу. Аби нове покоління зростало під мирним небом. Усю свою біль діти передали у танці. Наприкінці заходу усі присутні в залі подарували матерям та дружинам бійців квіти. Тим самим подякували за гідне виховання їх синів. Дякуємо кожному з бійців, що боронили та продовжують боронити нашу батьківщину. Кожен з вас робить неоціненний вклад у перемогу. Тепер ви бережете Україну з небес. Сини України стоять на обороні країни вже довгі 8 років. Смерть кожного – це втрата для всього народу. Наші захисники впали тілом, проте не духом. Пам'ять про них житиме в серцях українців вічно, адже герої не вмирають.